Сьогодні обласна прокуратура повідомила про затримання ще двох підозрюваних у терактах 27 квітня. 4,5 мільйони доларів – по 10 центів за кожного жителя України. Саме стільки вони запросили після вибухів у Дніпропетровську. Спочатку чоловіки вимагали розміщення своїх фотороботів на телеканалах, а після – грошей. Оперативна гра слідчих і підозрюваних тривала майже місяць. Саме через інтернет і СМС зловмисники підтримували зв'язок. Майже у кожному повідомленні лунали погрози. На бомби 27 апреля ми потратили 1200 гривень, а государство заплатило 1,5 мільйона гривень тільки в виді компенсації. Ми так можемо діяти безконечно. В одному з сообщений пройшло «Заплатите нам гроші, і ми покинемо країну». Встановили майже кожен крок від будинку до місць вибухів. Зловмисники намагались отримати гроші через пластикові картки, на які повинні були перераховувати 4,5 мільйони доларів. Ніяких не повинно бути сумнівів, що саме ці лица мають відношення до совершення преступлення. По кожному факту, по которому будет предъявляться обвинение этим лицам. Вы слышали, что процессуально, со слов генерального прокурора, они у нас сегодня являются подозреваемыми. Про підозрюваних відомо небагато. Эти лица не были ранее судимыми. Один из них действительно имел отношение к научной деятельности. Возраст этих людей до 40 лет. У своїх погрозах підривники говорили про нові вибухи, які могли пролунати 30 травня у Дніпропетровській області. Тому оперативну гру довелось припинити. Протягом двох діб усім затриманим за підозрою в організації вибухів у Дніпропетровську має бути висунуто обвинувачення та обрано запобіжні заходи. Дмитро Вронський, Андрій Гречников. Деталі.